Я піду в далекі горі на широкі полини і попрошу вітру з поля, щоб вітер спав у днини. Пролечу на вільних крилах. Так, ну, зрозуміло, так, добре. Народну пісню знаєте? Буковинську. Знаю. Яку? На калині мене мати колихала. Можете в манері народній? Ну, як ви собі це уявляєте? Саме в народній. Добре. На калині мене мати колихала, щастя й долі в шистім полі вигляда. Від землі ти сила.